Вишуканість у простому. В обласному центрі народної творчості відкрилась виставка двох майстринь з Баштанського району – Наталії Руденко та Олени Шарафутдінової. Вони представили понад 40 робіт, виконаних у техніці аплікація з джуту та мішковини. Олена Шарафутдінова говорить, що займається декоративно-ужитковим мистецтвом 30 років. Пробувала різні техніки і напрямки. Скільки всього створила поробок, і сама не може порахувати. Навіть не знаю, у мене ні одної роботи вдома немає. Я все время делаю, або дарю, або десь в садик, школа, клуб усе допомагає. А цю техніку називає найпростішою з усіх, які пробувала. Над такими витворами працює зазвичай не більше 2 днів. Наталія Руденко говорить, що найбільше любить дарувати свої роботи друзям та родичам. Вони завжди цікавляться, що нового створила. Крім основних матеріалів, джуту і мішковини, використовує багато додаткових елементів. Ну, нитки сюди йдуть різні, і на вишивання, і на в'язання, і ткані можна до мішковини брати не дуже такі із яркою основою. Пінопласт, картонна основа, бо все на картонній основі крутиться. А ще насіння та горіхи, кавові зерна і багато інших матеріалів, у залежності від творчого задуму. Такі нібито звичайні композиційні схеми, дерево життя, пташки, пасхальні яєчка. Наскільки цікаво, коли їх роблять в такому незвичайному матеріалі. Ця експозиція відкрита до 7 квітня. Вона продовжує проєкт обласного центру народної творчості «Надія громади». Протягом 2023 року планують влаштувати виставки усіх членів Народного творчого об'єднання «Прибужжя». Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.